Про будинки мікрорайону Франка наче забули. Мешканці у відчаї, адже їхня домівка буквально розсипається. Затоплений підвал створює чимало проблем круглий рік. Пліснява від постійної вологи нещадно до ремонтів в квартирах, а взимку, кажуть, страшний холод. Подвальна система, туйка затікає вода повністю. Водоканал взагалі, труби нічого не міняв. Душова система. Та, що треба прийняти міри. Бо до цього не можна. Квартири все у воді, стіни все пліснює, ремонти робимо, то все без толку, то все йде вон на мусор. Всі стіни мокрі, від потолка починають, від пола, все мокре. Далі що будемо робити? Плавати на вулиці. Води повно до колін, може, і вище, і воно все плісня. Мої сини робили ремонт, зривали штукатурку аж до самої цегли. І ви знаєте, 2 роки пройшло, воно та ж сама картина. Бо там повно води і нічого зробити. Ні тепло провести, наприклад, кажуть, половоє, так кажуть, тепло. Кажуть мені в магазині, вам нічого не треба робити, поки не буде сухий підвал. Ви не забезпечите, у зимі дуже в нас, перший поверх, там бачили, сте вода, то замерзає так холодно, що ніякі калорифери то не допомагає. Каналізація протікає повністю, всі стайки. Каналізаційна система протікає – це одна проблема, з якої виходить інша. Вода, кажуть жителі, дуже погана, навіть колір неприродній. Внутрішньо приймати взагалі не можна. Дитину навіть кормити неможливо ту воду, бо ну, то взагалі. То навіть представте собі, що кіть купимо краник новий, то все одно то не міняє ніякої різниці. Вода йде така противна, що жовта дуже. Стіни сиплються та оголюють цеглу. Від вологості квартири та під'їзди впліснюють. Цим змушені дихати люди, маленькі діти. В зв'язку з тим, що дуже сиріє, дуже мокрий під'їзд, у нас відсиріває дуже сильно стіни, і от падає штукатурка, і грибок в'їдається прямо в стіни. Штукатурка паде, і не можна на балкон вийти, бо вона тобі на голову паде. Там над вікном все відвалюється, навіть сюди, тут, внутрі цього штукатурка сиплеться. Квіти посадила, так штукатурки нападало, і так мені квіти посікло. В під'їзді гуляє вітер. Мешканці забивають дошками дірки, де колись були вікна, адже тепер вони практично відсутні. А вода як знизу, так і зверху. По стінам тече та пліснявіє, наслідок того, що протікає дах. Там теж дуже тече криша, і із-за того теж там відвалюється штукатурка, все плісніє, і обов'язково треба робити ремонт. Міська рада поміняла кришу, а слівні труби нормально не поміняли, не доробили їх, і тому воно забивається дуже сильно і починає протікати. Так тече в людях і в квартирах, і на лісничній площадці. Криша тече, нічого не хочуть робити. Все паде на голову, кирпичі валяться на голову. Виходиш з під'їзду, а треба далеко відходити від під'їзду, щоб на голову нічого не впало. Квартири, що пустують, служать притулком для безхатьків. Мешканці бояться, адже туди має змогу зайти будь-хто. Неодноразово це ставало причиною крадіжок. І хто знає, що може стати ще. В цю квартиру заходить хто хоче. Всякі алкоголіки тут сплять. Все винесли отсюди буквально. Тут були газові труби, все повідрізали, ні вани, нічого тут нема. Ось така обстановка. Андрій Лукач розмістив у Фейсбуці відео і підписав. Так ввечері виглядає один із мікрорайонів європейського міста номер 1. Ні доріг, ні освітлення, ні умов. Це Мукачево, без коментарів. Місцеві починають зневірюватись. Не розуміють, за що і кому вони платять. Адже за будинком, окрім мешканців, ніхто не стежить. Своїми коштами та зусиллями вже роками намагаються щось змінити, покращити. Проте цього замало. Проблему потрібно усувати глобально. Просто необхідна підтримка відповідних служб. Хоча мешканці звертались неодноразово до влади, до комунальних служб, проте, кажуть, дій ніхто не прийняв. Збирались кошти із пенсіонерів, які мають мінімальну пенсію. Ці кошти зібрали, зробили своїми силами ремонт, побілили, покрасили, лінолеум купили і самі собі убираємо. Для чого ми ЖЕК платимо? Люди змушені робити за свій кошт ремонт. Ми на 2-му поверсі теж зробили за свій кошт. Нам ніхто не компенсував. Скільки існує ІТВ-сервіс, вони тут спочатку тільки поміняли вікна там і поставили двері. Після того більше їх тут не було. Вже пройшло, не знаю, років 10, мабуть, як вони є, і нічого не роблять. Чи не щороку мешканці пишуть заяви до ІТВ-сервісу, проте, кажуть, ті завжди знаходять причини для відмови. Ми ходили, добивалися чогось, вони сказали, що в них нема ні коштів, ні машини нема, бо у них одна машина на Ужгород і на Мукачево. Вишка нема. Це був
тому році? Ну, в тому році. Тепер ми обратно написали заяву і хочемо ще понести. Щоб іще. Вони, хоча вони в нас відганяють, але ми все одно будемо йти ще далі. Ну, відповідь вертали мені. Ну, нема змоги. Ще колись у ЖЕКу робив, був начальником мужчина. Так, казав мені так, що в нього вишка дуже дорого стоїть, і він мені не може то зробити. Ну, то було дуже давно, років 20 тому назад. І то нічого? То нічого. І то як було, як то сипалася штукатурка, так вона й сипається дотепер. Ну, то впаде. Не дай Бог комусь на голову. За що я в ЖЕК плачу? Це ремонт робиться, це за депутата виступати якогось. Ти зробіть раз у житті ремонт нормальний. Жителі мікрорайону не розуміють, чому у так званому європейському місті номер 1 доводиться жити в таких умовах. Куди і чому бюджетні кошти використовуються так, що влада про пересічних жителів забуває? Та чому десятки мільйонів ідуть на ЦНАПи, дороговартісну техніку, сотні тисяч на ведучих міських свят, а для них навіть елементарних умов створити не спромоглися? Звісно, що напередодні виборів місцеві чиновники та влада обіцяють багато. Однак тут їм уже не вірять.